аналітики. Пам'ятаєте, в минулій програмі я створювала колесо для стіни. Я використала велосипедне колесо і оздобила його квітами. Я вирішила не зупинятись на одному і зробити цілу серію декору для своєї оселі в такому прованс-стилі. А ще в мене вдома різали дерева. Коли я побачила гілочки, я не змогла пройти повз і одразу вигадала багато ідей для них. Так от, сьогодні ми будемо робити вішачок. Зрозуміли, так? Для цього нам потрібна гілка, яка схожа на вішачок. А ще квіти, штучні, трохи мотузки і клей. Для початку нам треба подумати, як ми його прикріпимо до стіни. Можна, звісно, просто шурупом просверлити все, закріпити, але це буде якось не дуже естетично і не дуже розумно. Тому я вирішила зробити таку мотузочку, за яку ми зможемо нормально все повісити. Відрізаємо шматочок мотузки. І так от обгортаємо та прив'язуємо її до нашого дерева, дерев'яшки. Щоб все це краще трималося, прикріпимо клеєм. Крапелька клею гарячого тут добряче все зафіксує, і воно буде триматися багато-багато років. Тим паче така мотузка до дерева гарячим клеєм кріпиться майже намертво. Нещодавно я пробувала відірвати таку штуку. Дуже важко. Так, за це от ми будемо кріпити. Ще з цього боку приклею, щоб було симетрично. А якщо ми хочемо сховати свій вузлик, намотаємо згори також трохи мотузки. Заодно ще дужче закріпимо всю композицію. І зробимо її більш привабливою. Дизайнери часто працюють у напрямку еко-інтер'єру. Столи, лави та декоративні предмети створюють з натуральних матеріалів, залишаючи поверхні необробленими. Еко-меблі можуть коштувати дуже дорого, особливо якщо це креативна інтеграція на стику природи і сучасних технологій. Урізноманітнити кімнату за допомогою гілок можна взагалі без зусиль. Прості природні матеріали можуть бути не тільки декоративними. Довгою гілкою, наприклад, можна замінити стандартний підлоговий вішак. Варто тільки переконатися, що гілка досить міцна та надійна і витримає багато верхнього одягу. Гілки можна підвішувати до стелі або просто прибувати до стіни. Вони в усякому разі будуть виконувати не тільки естетичну, а ще й практичну функцію. Так, от стільки, я думаю, буде достатньо. Зафіксуємо в кінці все клеєм. Все, що повісити, ми маємо. Хвостик, який стирчить, відріжемо також. Ще таку саму мотузкову декорацію зробимо знизу і тут на гілочці. А окрім того, можливо, ви пам'ятаєте, що я минулого разу використала спеціально не всі квіти, а одну залишила для цього моменту. Щоб зробити наш вішачок більш яскравим, додати чогось цікавенького, додамо ось сюди от квіточку. Отут вона мені найбільше подобається. Її також приклеїмо, а згори ще намотаємо мотузку. Так. І мотузочку. В принципі, якщо дуже захотіти, тут можна обійтися зовсім без клею, тому що мотузка, вона ж
зав'язується. І якщо подумати, як це правильно зробити, можна все круто обмотати і зафіксувати без клею. Так. Обмотуємо все гарненько. Мотузку натягуєте щільно, щоб все було акуратно. Взагалі-то, маючи вдома таку мотузку різного діаметру, можна створити стільки всього класного. Це мій незамінний помічник у всіх майже хендмейдах. Супер. І ззаду закріплюємо клеєм нашу мотузочку. Пам'ятаєте, клей гарячий, тому притримуємо ножицями, а не пальцями. І ще трохи мотузки знизу. Взагалі-то з таких от палок можна стільки різних вішаків створити. Можна їх пофарбувати білою фарбою, можна кілька менших гілочок, які стирчать, помістити в рамку. І це буде вже вішак на кілька гачків. Можна додати сюди пташечку, можна здерти кору і полакувати. Тобто тут простір для фантазії не обмежений. Тож якщо у вас вдома або хтось із сусідів обрізатиме або зрізатиме дерева, мерщій туди. Там є багато всього класного для хендмейду. Так. І закріпляємо. От і все. Вішачок готовий. Він займе своє почесне місце поряд із колесом, яке я робила в минулій програмі. Не бійтеся експериментувати, адже для хендмейд експериментів часто можуть знадобитися ті речі, які могли потрапити у смітник. Побачимось скоро!